Тема конференції – соціалізація і активний лад життя людей, які вже переодолили працездольний узрост, практика роботи з пенсіонерами. Одиночество – это одна из основных проблем пожилого возраста. Мы знаем, что очень много в пожилом возрасте суицидов происходит. И все, в общем-то, наверное, идет от того, что люди не знают, а как, куда идти, где можно найти себя, где можно найти тех людей, которые станут тебе близкими, родными. Песні під гармонік і цікавий жартовний сюжет. Такий міні-спектакль з уділом студентам університету третього узросту став одним з інтерактивних майстер-класів. До речі, вони користуються популярністю. Это очень интересно для людей, которые вышли на заслуженный отдых. У них появилось свободное время, и, наверное, вот это движение и все время куда-то бегом вперед, да, оно перешло уже в движение внутрь себя, вот в этот кладец мудрости, опыта, когда есть чем поделиться, когда есть что рассказать другим. Одним з перших городів у республіці, де з'явився університет третього узросту, став Гродно. Директор Лана Руднік узгадує, тоді починали з 5 гуртків по інтересах, а зараз їх більше за 50. Штогод його першокурсниками становиться коля 200 чоловік. Для нас це був, по-перше, великий виклик, тому що ми не ведали, як сталі люди, наші студенти, поставяться до того, що ми їм пропонуємо. У виніку отрималося вельми видатно. І шмат викладчиків, і шмат студентів. Уже у наступному році у нашій країні розпрацюють концепцію у інтересах пожилих людей. У документі отримає адлюстрування державна політика у галіні старення і стимулювання активного довголіття. Євгенія Мороз, Роман Філюсіш, телерадіокомпанія «Брест».